Я взагалі не хотів би до вас йти. Чому? Але, ну... Стоп, стоп, стоп. Ніякі друзі. Ти не ведучий. І єдине запитання – навіщо? О, мені здалося, що тут щось взагалі інша музика. Віннік ніколи не буде зіркою в Україні більше. В тебе немає шансу зараз просрати все. В країні війна, вони тут їздять. По містах тут щось розважаються. Зараз ми відчули оцю силу. Дякую, більше!